Привіт всім! В цьому відео мова піде про розподільчу стрічку, розділительна лента, якщо на російській мові. Така от стрічечка, це від Редіпса. Буває ще КНАУФ робить, різниця між КНАУФом і Редіпсом. Редіпс це просто ПВХ, стрічка, в принципі, з першого погляду похожа на звичайний скотч. Тринфікс від КНАУФа. Там іде ламінована бумага. Ще різниця, що в Редіпса клеїть по всій ширині стрічки, а в Тринфікса КНАУФа, там тільки клеє сантиметр зверху, щоб приклеїти під гіпсокартон. Ну і по ціні, в принципі, різниця в рази два, як мінімум, між Регіпсом і КНАУФом. Тобто, ну, Регіпс дешевше. Для чого ця стрічка? Виробники гіпсокартону рекомендують цю стрічечку вклеювати в всіх випадках, коли в нас іде різниця матеріалу. Тобто, коли в нас іде примикання гіпсокартону, або, там, скажімо, до масивної стінки якоїсь. Коли у нас іде примикання гіпсокартон, ми клеїмо в кут, вклеїмо паперову стрічку. Тобто, коли картон, ми клеїмо паперову. В всіх остальних випадках виробники гіпсокартону рекомендують розподільчу стрічку цю. Для чого вона клеїться? Вона клеїться для того, щоб нам відділити сердечник оцей гіпсокартону, відділити від масивної стінки. За рахунок того, що лентиця, вона гладка, це примикання, чи монтаж, це називають скользящим, я зараз постараюся пояснити чого. За рахунок того, що ця стрічка вона гладка, в неї немає адгезії, вона не впитує воду, і коли ми, скажімо, приклеїли стрічечку, вона клеїться перед монтажем гіпсокартону. Коли ми робимо монтаж гіпсокартону, ми зразу кромочним рубанком знімаємо фазочку тут під кутом. І коли монтаж йде, треба залишити там 3-5 мм, не дійти до самої стінки, щоб це забити шпильовочною маркою для швів, щоб вона зайшла не тільки в цю фазочку, що ми зняли, але й зайшла в самий сердечник. Ну і за того, що стрічка не має адгезії, вона гладка, оця шпаклівка, що ми забили, це примикання, вона не пристає до ленти цієї. І коли в нас, скажімо, тут треба бути там великим спеціалістом, скажімо, в шпаклівці і монтажником гіпсокартону, щоб розуміти, що різні матеріали по-різному реагують на температурний режим і на вологу. Тобто, ну, гіпсокартон як слабший матеріал, порівняно з масивною стінкою, він реагує на це скоріше. І якщо ми в'яжемо гіпсокартон з стінкою, тобто так, як звичайно це робиться, клеїться паперова стрічка в кут, якщо ми зв'язуємо це все, і в нас є великі переклади там по температурі або по волозі, в нас будуть тріщини. Якщо їх там немає, це добре, але це все справа часу, бувають різні обставини. І щоб перестрахуватися від неконтрольованих тріщин, для того виробники рекомендують клеїти цю роздільчу стрічку. У нас виходить, коли ми підшили гіпсокартон, зашпаклювали цей шовчик, коли є якісь там мінімальні рухи від вологи, від перепадів, у нас гіпсокартон з цією шпаклювочкою, що ми тут забили цей примикання це, він просто скользить, рухається по цій стрічці. Це
Якусь трішечку, навіть, в принципі, я бачив, що поляки кляють оцю стрічку розподільшу. Кляють навіть на мансардах, коли йде примикання коли йде скос і рівний участок. І якщо у вас рівний участок скучений на 112, то він так, ну, плаваючий, то поляки розділяють цією лентою, розділяють скос і рівний участок, щоб він не був зв'язаний. На перший погляд, ну, дивлячись на цю ленту, я думаю, що, ну, тяжко її десь, в принципі, знайти. Ми заказуємо з Польщі її. Я думаю, це моя особиста думка, не хочу нікого вчити, що це можна трохи поколхозити і зробити це звичайно скотча, тільки зробити так, щоб не сильно приліпало, приклеїти малярний скотч. Самий сантиметр такий, щоб легше було зняти. От. Ну, в принципі, маємо ту саму роздільчу стрічку. Ну, це моя особиста думка, але я не хочу нікого вчити і казати, що це правильно. Як шпаклювати це примикання? Як клеїти паперову стрічечку, я думаю, це буде друге відео. Ну, принцип цього всього, примонтажу картону, залишили відступ, зашпаклювали його, вклеїли бумажну стрічку, зробили всю шпакльовку, закінчили. І тоді це все відрізається лишнє. Ну так, хочу підсумувати, які плюси цієї стрічечки. Тобто, використовуючи цю стрічку, ми маємо контрольовану тріщину, яка, вона невеличка, як волосок, вона появляється на шпаклівці, тобто по самій ленточці йде поводинка, яка, в принципі, маскується або акрилом, або семінофібриластиком. Я думаю, що по семінофібриластику теж буде якесь відео, цікавий матеріал. Тобто ми маємо контрольовану тріщину, так скажемо, прогнозовану, і в нас відсутні неконтрольовані тріщини. Це може бути по стиках заводських і фабричних. Все, наразі все там.